Добрий день! Сьогодні я знову в своєму любимому парнику. Сьогодні вже потрібно мені пасинкувати мої томати, помідори, піднялися гарно. Ось такі вже в мене пасинки, трішки переросли. Ну, ще не пізно, зате видно, де їх пасинкувати. Можна, хочу сказати, що цей пасинок можна ще посадити, і з нього буде вирости томат. Ну, мені поки не треба садити, то я просто його убираю. З парника я буду їх викидати, убирати. Не залишаю парнику, я буду викидати, щоб не залишалося. От такою роботою займаюся сьогодні парнику. Трішки гримить у нас, дощик маленький покапує. Якраз можемо цим зайнятися. Їх буду треба, обов'язково їх треба підв'язати, обов'язково. Пасинкую, я роблю у два ствола. Два ствола, убираю всі пасинки, залишаю тільки той пасинок, другий ствол, який йде під першою завіззю. От, наприклад, в цьому я показала. От перша завізь, отут видно. От оцей ствол я залишаю. Якщо йде два ствола. Три ствола я ніколи не використовую, тому що тут буде дуже густо. Тут достатньо одного ствола. Але за того, що вони будуть дуже крупні, такі мені не потрібні, мені більше треба на консервацію, то я залишаю де один, де два ствола, не більше. Три не залишаю. А навіщо пасинкувати? Пасинкувати для того, щоб вони були завість краще і не так буде загустувати. Бо будуть ті пасинки, тут я тоді не пройду, і для помідорів це буде дуже і тісно, провітрювати. Ну, пасинкую для того, щоб її розрядити, і для того, щоб і завізі було більше. Більше місць, більше завізі, так? Так, так. Ось цей пасинок, оце покажу. Це я зрізаю. Чому я користуюся сікатором? Тому що, якщо їх обривати, так як можна, ось я вам покажу на цьому прикладі, так можу обривати, ось, то з цього місця може вирости ще пасиночок. Якщо я зріжу, тут відбувається такий маленький стовбур, то більша вірогідність, що сюди може піти пасиночок. Для цього я користуюся сікатором. Ось я так, не жаліючи, їх беру і обрізаю, такі роблю пеньочки. Наша перша кістя в нас ось тут. Значить, оце залишаю, а ці всі я зрізаю, не жаліючи. Перша завість є, перша у нас ось кість, ось перший стовбур є, кість тут. І обов'язково закручую, тому що їх потрібно закручувати, бо вони вже в мене починають хилитися, важкі становляться. Уже цвітуть. Починають цвісти. О. І так тоді прив'язую. Коли в мене цей другий стовбур почне рости, я беру так само нитку, пов'язку, якщо у вас є, обов'язково підв'язую цей другий стовбур. На ньому теж з'являються кісті. Якщо з'являються кісті, будуть плоди. Я там теж пасинкую, тому що для того, щоб тут буде дуже для них тісно-тісно. Ще мене запитували за огірочки. Огірочки в цьому році в мене трішечки жовтіють листочки. Оце такий гарненький пішов у ріст. Я обриваю, я обов'язково обриваю усики. І закручую, майже, як вже трошки піднімуться, закручую кожного ранку. Вони гарно піднімаються. А ці хочу побризкати, бо листочки дуже жовтіють. Я щось думаю, що в них там кліш завівся. Я купила біопрепарат сьогодні. Актофіт. Хочу побризкати, тому що щось мене, вони дуже слабенькі в цьому році. А як розводити? Такий час, вже потрібно його, щоб були огірочки висіли. Ось, як на цьому. Є огірочок, але він дуже маленький. Як розводити? Цей пакетик, по-моєму, на 8 літрів. Почитати треба. От цим ми займемося сьогодні. А вам бажаю гарного дня, гарних вихідних. Будьте здорові. Дякую.